Польща буде представлена на високому рівні на саміті Кримської платформи. Про це повідомив державний секретар канцелярії глави польської держави, керівник бюро з міжнародної політики Якуб Кумох під час відеоконференції з заступником керівника Офісу президента Ігорем Жовквою. Він також висловив підтримку ініціатив України, спрямованих на деокупацію Криму. Саміт Кримської платформи заплановано на 23 серпня цього року у Києві. Як раніше повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, участь у саміті вже підтвердили 28 країн та міжнародних організацій. Станом на зараз вже 28 держав і міжнародних організацій підтвердили участь в саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи така кількість держав не збиралася в Україні для проведення подібного заходу на рівні президентів, як я сказав, прем'єр-міністрів, голів парламентів, членів урядів. Цей результат вже дозволяє з упевненістю сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Хоча ви не уявляєте, наскільки потужною і системною є протидія Росії. Вони працюють в кожній столиці, в кожній країні, переконуючи, відмовляючи держави брати участь в Кримській платформі.